Ще 2 тижні тому у цьому садочку Перечині гралися дітки, а зараз заклад приймає переселенців. Наразі тут прихистили майже 100 людей, які, тікаючи від війни, залишили рідні домівки, а деякі навіть речі не встигли взяти. Ось це жителі Харкова, спілкуються радо, кажуть, рятували сім'ї та домашніх улюбленців. Щастя, що ми просто сусіди з Сталінграда уїхали. У нас дуже був, ви знаєте, страшний город, який раніше був цвітущий, площадки дитячі, у нас фонтани, у нас настільки красивий город, ви знаєте, у нас площа була найбільша, в Європі красива площа була, все, і вся щастя, все ушло, розумієте, в одночасье, нічого не залишилось, просто уїжджали, був просто повний Сталінград, і чекали, поки, як говориться, і нас не буде, просто страшно, я схватила собаку, сина і уїхала, куди діватися, в общем, ми, кстати, я хочу сказати, ми дуже тронуті, що нас так встретили, хорошо прийняли. Що можна сказати? Дай Бог, щоб все так побыстрее закончилось, чесно говоря. Ми від братської сторони такого не ожидали, взагалі не ожидали. Дай Бог, щоб все було благополучно. У нас там зараз дуже складна і страшна ситуація. Ми вирішили дітей забрати і приїхали, куди очі глядять, їхали. Спочатку були во Львові, в Вінниці, потім во Львові. Дуже дякуємо за прийом, все добре у нас, в теплі. Харчують добре все, ми дуже дякуємо. Нас дуже бомбили, і ми, власне, тікали. Звичайно, нам хотілося залишитися вдома, вирішили, що треба їхати. Була адреса, що тут добре приймають, і дійсно нас тут зустріли, як рідних. Після того всього, що ми пережили, це велике щастя нам тут бути. Звичайно, нам хочеться швидше поїхати геть звідси, тому що хочеться додому. Це така війна, не можна пояснити. Не можна пояснити причину. Маленькі діти налякані, підлітки намагаються триматися по-дорослому. Кажуть, хочуть додому повернутися на навчання і до звичного життя. Скучають за рідними і друзями. Ведуться зараз дуже страшні бойові дії. Ми жили у підвалі, у бомбосховищі усі ці дні. Там виходить 8 днів ми там були. Звичайно, що страшно, тому що коли ти сидиш, наприклад, у Харкові, там постійно лунають вибухи і гради усі ці. Так, над нами літала авіація, ще біля нас підірвали там дом і телевишку. Звичайно, що страшно, так як є ще мала дитина, і ми ще узяли з собою морську свинку, щоб і тваринам теж допомогти. Я з Києва, ситуація, я проснулася 24 лютого 22 року, і мене від дзвінків так, сообщені там, і сирена була, тобто бомбили там, і були бої навіть на цій Борщаговці, ночі цілу не спали 25 февраля, була дуже тяжела ніч, нікого нету, пустота ціла, мрачна, так все, ужасно просто, і не хочеться нічого так, не хотілося вдома дуже покидати і Рижика там оставляти, Рижик зараз в цілісній захисті, сподіваємося, що все буде добре, прятались в гаражі, в общем, бомбили теж, і в нашу телевишку ударили ракетами, зараз теж гремять, бомбять, і, мабуть, далі буде дуже багато, точно все прольється кров'ю, це, звісно, кошмарно, але я сподіваюся, що все буде добре, деякі наші погибли. Слава Україні! Групи садочку облаштували для прийому переселенців. Дитячі ліжка поскладали, аби дорослі могли спати. Матраців наразі вистачає. Усім необхідним забезпечені. У нас є допомога, кому що потрібно, вони звертаються. У нас є кол-центр, який надає допомогу. Все, що необхідно, ми, в принципі, забезпечені. У нас є медсестра, у нас харчування 3-разове. Готуємо добре, бо є в нас змога готувати, велика кухня, бо на діток було розраховано. Майже 1000 біженців офіційно зареєстровано у Перечинській громаді. Половина розмістили у комунальних закладах, решта – у приватному секторі. Дані постійно змінюються, одні приїздять, інші виїжджають за кордон. Ми маємо вільних 228 місць, але вже на сьогодні знаємо, що до кінця дня будуть, напевно, зайняті. Тому що на 11-ту годину з Ужгорода забираємо людей і розміщаємо, і вечірні також з поїздів забираємо людей. Ситуація досить вже така критична, тому що якщо ми зараз заповнимо ці всі місця, це буде 1165 наших місць, наших комунальних
то в другу чергу готуємо ще 530, але поки що найбільша проблема – це з матрацами, із постільною білизною і з подушками. Вже зв'язалися з містами-побратимами, каже міський голова. День-два обіцяли допомогти з цим. Найближчим часом розширять кількість ліжок у комунальних закладах до 2000. Завдяки гуманітарній допомозі забезпечать харчами, одягом, засобами гігієни, усім необхідним. Крім того, три ресторани годують безкоштовно усіх інших.